Да, давай, наверное, згортайся вже. Треба йти гріться. Слава Україні! Смерть ворогам, да? Скоро всім буде, блін. Парам-парам-пам. Як ти до рекрутів відносишся? Ну от хлопців, які прийшли оце з рекрутного центру. Нормально? Я чого до них? Звісно, нормально. Хлопці прийшли захищати свою державу. Тут одне діло, як ти відносишся до тих, хто з хлопців втікає за кордон, це можна спитати, да. А які приходять, беруть зброю, щоб захищати сім'ю, свою державу, ну то це тільки повага таким хлопцям. Опір каже, що йому на 2500 підарасів, ну, треба ще один ствол на пеку. А знаєш, які мені кабачків треба? Бо техніки багато. 240 машин, Не 3 кабачка, да, на таку операцію. учитывая наше местонахождение, ну це примерно десь, хай на кабачков 10 може уйти, а ще учитывать промахи, Швидше! Дуже хочу рости. Бо все одно треба вчитися. Чим більше ми вчимося, тим більше шансів, що ми вчимося. Саме головне це дисципліна і порядок, а все інше це дрібниці життя. І я навіть не парюся, в мене є все. Я щаслива людина, в мене є побратими. Кожен день я буду згадувати їх і ніколи не забуду. Я їх обожнюю, я люблю, я знаю, що вони прикриють мені спину. Ой, пішли! Ти цей сектор тримаєш, ти цей, потім розходитесь. Осколки! Хорошо! Вільнішна Україна! Свята! Могуть! Собор! Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Гарно, що ти знайшов. Дякую. Ти радий. Тобі? Давай. Я! Люблю! Третю! Штурмову! Слава Україні. But why do you have a fucking mustache painted on? Jawohl, ich mein coming down to, ja. Is that what you wanted for the video? Боже, як я буду за вами сумувати, це капець просто. Що скажеш? Як сумки зібрав вже? Щоб ти розумів, що досі не збирав. Сподобалось Британія? Да, заєбісь. Багато чого знати можна. Що ліс це хуйня. Окоп це взагалі піздець. Тут класно. Якщо де проходити таке МБ, то можна. Британія, так? Так. Все, таксі заказували. Таксі на війну. Пряма доставка, круче, ніж Глова, блядь. Відкривай! Мій позивний Козак. Наразі займаю посаду командира першого штурмового взводу. Десант, лінія!
Приєднався до цього колективу ще за часів 4-ї роти ССО «Азов». Там проходив КМБ, курс молодого бійця. Дуже хороше таке КМБ, як так скажуть, для сталевих людей було. Дуже був жорсткий відбір. Було важко, але з часом зрозумів, що це було не дарма. Пацани, вся війна буде, це контроль зброї. Ви повинні контролювати свою зброю і розуміти, що роблять ваші побратими, це комунікація. Після того, як він зайняв, дальній забігає за нього з дистанції, стає сюди. Наступний забігає сюди, стає сюди. Наступний забігає сюди, стає сюди. Все, ви розгорнулися в лінію. Ми зараз не робимо на місці, ми не рухаємося. Просто алгоритм вони розгортаються. Вони знають, ми їм вже пояснювали, вони вже проходили все це. Всі ж проходили на полігоні, коли були ці, там. Все, зараз, мужчини, у вас дуже мало часу, щоб це все опановувати. Хто не погано вчився, помре першим. Давайте, пробуємо, десант, броня, залітаємо. Все, ми зараз на місці пару раз, да. І потім починаємо рух. Давай, по одному разу. Сіли, блядь, і все, попіздавали. Ми відкинули все саме негативне, що є в звичайній армії, і взяли на себе все позитивне. І щось принесли своє. Тобто це підрозділ, який створили звичайні люди, звичайні хлопці. Та це ми не відокремлюємо, як відокремлюють цивільні і військові. Ні, ми всі прийшли з цивільного життя і зрозуміли, як можна ефективно воювати. Позицію зайняли. Оттягуйся назад, вирівнюй лінію. От. Все, тепер ви в відносній безпеці всі. Можете вести вогонь на будь-який сектор, без ризику поранити побратима. Пішли, рух, стається група, рух! Позивний процент, командир 3-ї штурмової роти, 1-го штурмового батальйону, 3-ї окремої штурмової бригади. От в моїй роті немає командира жодного, який би був просто поставлений на посаду. Це люди, які пройшли свій бойовий шлях від звичайного штурмовика, або там зі взводу вогневої підготовки та інше. Всі працювали в піхоті, всі воювали. Я знаю на собі, як можна в грязь, і 200 метрів просто пливсти, падати і не просуватися. От, а для когось це просто на карті, отак от. Так, тут 10 сантиметрів, чого вони не йдуть. От, тому що він сам не ходив эти 10 сантиметрів. Десант за броню! Десант за броню! Вистраюйся. Десант за броню і десант броня – це різні команди. Десант броня всі одразу запригують в машину. Ви повинні робити це молніносно. Сама велика помилка, яку допускають всі, майже всі, без виключення, з роботою з технікою. Це коли приїжджає машина на евакуацію, відкриває ляду, і всі зразу такі: о, приїхав, блядь, і починають чесати яйця, блядь, щось поправляти. Ніхуя, відкрилася ляда, ви вже там. Десант, зайди, ляда! Обережь, обережь! Десант за броню! За броню! Держу! Не потрібно одягати рожеві окуляри. Людина повинна чітко усвідомлювати, що це війна. З тобою, з твоїм побратимом, з ким завгодно може це статися. А в умовах війни, яка відбувається зараз, яку веде наш ворог, то люди себе не чувствують захищеними навіть в глибокому тилу. Можна сидіти просто в домі, дивитися телевізор, вечором пити каву, і в одну мить те може не стати. І ти навіть не на полі бою. Так, поняв? О, автобуси приїхали, нарешті. Я поэтому і радуюсь. Баскар! Автобуси, їдемо в Україну! О, друже, дай коментарі, як тобі з 3 ОШБ? Охуенно. Що ти скажеш про 3 ОШБ? Жесткие пацаны, самые жесткие, что я видел.
колективно працювати. Перейшли нарешті. Якось перейшли. Рідна мати земля. Да, Та я всі заберу. Попереду жахи шляхи! Попереду жахи шляхи! А в чоботях мозоляки! А в чоботях мозоляки! А мені то все байдуже! А мені то все байдуже! Бо біля мене справжній друже! Бо біля мене справжній друже! Друже. Стоп. Все нормально? Все нормально. Є в тебе гарне життя, все там по приколу, все тобі зручно, живеш якось, але потрібні зміни, потрібно щось вище. А це наразі є вище за твоє життя, бо ти захищатимеш життя інших. От саме, напевне, розуміння цього, що від тебе залежить життя інших. От розуміння цього, напевно, змушує тебе прийняти таке рішення. Я взагалі туди, в рекрутинговий центр, по приколу зайшов просто так. Та я шуткую. Контакт на 3. Так, 12. Отут, да. Крайний. Рак, остав місце пулеметчику. Рак, пулеметчику постав місце там спереді. Ми зробили висновок з попередніх боїв, врахували помилки і там позитивні моменти, вдосконалилися, залучили якісь нові засоби, нові технології, нову підготовку. От, врахували досвід і свій, і противника, і вже в наступному бою ми йдемо з новими силами і з новими ідеями і працюємо більш ефективно, тому що наша задача бути ефективними. Все, підтягуйте пацани, вони пішли. Трошки якраз те, зараз будемо нападати на вовк. Одна емка, ось друга емка. Ми отак підіймемо. Ось ворожі позиції. Лінія ВОПа йде. Отак під'їжджають емки. Зайняли укриття, граната, зачистили, запригнули в окоп, маякнули. Ця двойка, що була за броньою, на ривки по одному швидко в траншею. Приг, ми пішли, далі чистить. Папам, с прострелами. Грузинских патронов, блядь, до бесконечности, блядь, выдаю всем, блядь, сколько надо. Короче, этот. Да, я би йшов би двоєчками, четверкою. Як ми ось рухалися на Холощенні, ви йдете як один силует. Не попав, заряджай! Льо, заряджай! Бам-бам-бам-бам-бам! Постріл! Бам-бам-бам-бам-бам-бам! Ви починаєте ривок між нами і броньою.
тобою, щоб ви по берестовому не пробіг. Йому скажи. Да, я чув. Траншея – це ваша безпека, блядь, бистро в траншею. Кулеметник позицію прикриття. Муров міняє позицію приблизно на час. Війну виграють не генерали, які там стають і розставляють на картах свої фігурки, де відмічені ми. Війну виграють сержанти. Це ті люди, які безпосередньо тренують піхоту і воюють з піхотою. І чим краще буде сержантський склад, сержантський корпус, тим краще і ефективніше у нас буде відбуватися наші бойові дії. Плюс! Дай Бог так работает. Казаку на зв'язок! Плюс! Молот висувається, готуємось до евакуації. Молот висувається, по команді евакуації. Саме зараз формується нація, іменно наша нація, українська, тому що, на мою думку, в 91-му році, коли ми отримали незалежність, нам її дали, ми взяли, але ми не розуміли, що це за дар. За це заплачено кров'ю, вже величезною кров'ю. Ми не маємо права втратити це все. Тому мотивуватися треба йти зараз, поки є в кого переймати досвід. Поки що частина цих людей з досвідом живі, потрібно приходити, переймати досвід. Зараз потрібно вже навчатися. Не сидіти в кабаках, там, гуляти, відпочивати і думати, та мене це не зачепе. Зачепе. Де вони тут каску бачать? Так начіпляють. Ладно, потім вже вип'ю. А РПГ що? Це зараз на КЗ треба здати. А РПГ що? Це зараз на КЗ треба здати. Залив, почекав, протерта і все. От не розумію. Я, знаєш, там чоловіки там по 30-35 років, які, в спортзал ходять, всі справи, там, качки, я там можу все. А 19-річні коси, ходять на війну чомусь, Але я дуже полюблю спортзал. Ну так ти ж полюблюєш спортзал і ходиш чомусь тут. Тут не дуже нема можливості, такий спортзал, як в мене раніше був. Та бронежилет я не хотів, вибрав спортзал той. Ні, там були спаринги, боксерські груші. Ти ще сказав качки, це качки, що бігають, тваринки? Так, да, оце точно тваринки. У КамАЗа Шумахер, звісно. Він за рулем, походу, так. Відкрийся. Заборчику. Гарний. Дивись, скоро одружись. Отримую броню. Саме вже в бригаді вже місяць, але тим не менш, наприклад, з Британією, якщо я рівняю, ну тут цінять відпочинок і знання. Це, що є дуже важливо, тому що в Британії нас просто виматувало. Там теж було, там ми просто без відпочинку 35 днів навчались, але тут ти частіше стріляєш, ти, по суті справи, різноманітність занять більше. Як мінімум я розумію, що є хлопці, які йдуть зі мною, і це насправді морально підтримує дуже сильно. Ми з ними вже півроку знайомі, спимо в одному будинку, їмо з однієї, грубо кажучи, тарілки. І за півроку ти розумієш, що от вони йдуть, все, я не можу дати задню, піти кудись в інше місце, я повинен йти саме з ними. Я 2 раза видел, как ты бежал, этот сос смотрел меня. Если бы ты вот так шлепнулся, как я там шлепнулся, ты бы мне голову снес. Нога на корпус. У него было обожженное лицо, были осколочные в руку, в ногу, и он залез на эту эмку, на крышу. И мы так эвакуировались. Мы когда доехали до озера, первое, что когда открылась ляда, я смотрю на эту эмку наверх, а его там нету. Я думала, все, его струсило. У нас обстрелы были, сильно эмку кидала, все, я думала, все, струсила его. И я так стою, у меня такой комок, я говорю, где каменяр? Ну я же его довезла, он живой, все, его нету. Говорит, он уже в скорой сидит. И я думаю, ну ладно.
Ми зараз отримуємо переправу, тобто тил наших усіх суміжних підрозділів. У випадку провалення операції ми повинні переправу знищити і відкотитись до наступної точки збору. Інша група по нашій історії відпрацьовує зачистку та штурм позицій, які були вже зайняті попередньою суміжною бригадою, але відбита підарами. І ця наша штурмова група повинна назад повернути ці позиції та зачистити. Полу туди! Десант броня! Десант броня! Дублируем команды! Десант броня! Звільняти територію просто, їбашити підарасів і все. Просто тут нормальний двіж, нахуй ті заробітки. Нахуй на мені нахуй. Ніколи в житті більше на завод не вернусь. А на штурм? На штурм по-любому, ти що? Лучше на штурм, чи 1000 бер. Голови пригнули на! Медика сюди! Та він уже нас рисував. Давай, Тут я брав позицію? Ні. Якщо ти будеш думками весь тут, готовий я чи не готовий, то звісно, що в своєму житті ти майже ніхіра робити не зможеш нормально. Не працювати, не спілкуватись, бо ти будеш головою весь в собі копирсатись, коротше. Це або щось трапляється в людини. Хтось там загинув на фронті вже, і не перший загинув, чи там в родині щось. Дівчина кинула, не знаю, що повинно статися. І теж це ж вже такі другорядні причини. Це десь глибше. Це, як не крути, патріотизм повинен бути. Патріотизм не в тому, що я там балакаю, розмовляю на солов'їні, знаю гімн, і, сука, знаю там десяток вчених та письменників. Ні, ніхуя, це не патріотизм. Патріотизм, на мою думку, це здатність віддати своє життя за батьківщину. Сектор, бачиш, ось по оператору, по суті. Там дорога проходить. До дороги. Дібець! Все, знімай людей, хай всі підтягуються, перевірять, щоб нічого ніхто не забув. Очікуємо ВЕКО, грузимося і знімаємося. ВЕКО? Так, давай. Що виконали? Так. Нас это точно, блядь, Мені перший медицини вже пригорає. От який? Фокс мене дуже любить. Ви тоді всі їбанули 20, то 40. Так же я, 70. Я такий, отлично. Радості в мене не сильно було багато. Зато безплатно. Зато безплатно, так, саме головне.
Оце туго зайшло. Пизда, русні! Пизда, русні! Всі ці події, от 14, там, 15, в 14-му році мені 15. Тобто це якось дало там осадочок в голові. Братуха в АТО тоді поїхав добровольцем. Тобто від нього там почув, наслухався. Історії цікаві. Солодку смерть у муках за тебе. Солодку смерть у муках за тебе. І розпливуся в тобі я. І розпливуся в тобі я. Та вічно житиму в тобі. Та вічно житиму в тобі. Відвічна Україну. Відвічна Україну. Свята. Свята. Могуть. Могуть. Собор. Собор. Слава Україні. Героям слава. Слава нації. Смерть ворогам. Україна. Понад усе. Україна. Понад усе. Україна. Понад усе. Помолити. Так, дивіться, у нас вже скоро виїзд, тому завтра плануємо мінімум тренувань. Є там по плану у вас на завтра чи немає? Немає, так? Чудово. Тоді завтра збираємо, пакуємо лахи, пакуємо машини, щоб післязавтра ми вже виїхали. Якщо треба комусь докупити там щось, можете завтра їздити в місто, підкупляти і готуватися. Так, ну і ще у нас сьогодні хороша новина у нашого командира 4-го взвода, другого матроса, день народження. Привітаємо його. О, матрос, за рождення! Оце як центр на атаку ходив, блін. Вроді почистив той автомат, він бере салфетку білу, пружину тако протягує, блядь. Спочатку віджимаєшся, а потім чистиш, знов наново все. Так, а ти балістику, ой, плиту позаду балістику. А потім ставиш балістику. Так, так, так. Вдвох. А? Вдвох. А ніхто моє РПС не бачить? А, є, бачу. Вище треба підніматися. Да, і воно повинно бути у мене отут. Я доброволець, я прийшов сам. Я розумів, на що я йду, я розумів, що мене чекає, можливо, смерть, що така ситуація. А йду я саме для того, щоб не йшли інші. Я добровільно пішов. І за те, щоб нарешті в нашій країні нарешті закінчилася війна. Може, не я закінчую її, але я хоча б якийсь відсоток дам на можливість це. Маєте двері закриті, йде сказати. Дивлюсь, як підтягують хлопці броню. Я точно щось робив неправильно. От я відчуваю таке. Ти ви щось рахуєте чи ні? 6 штук. Я взяв 5. Надо ще 10. Я взяв теж 5. Пацан, на, я йду 100. 16. Я 6 взяв. Уже 22. Беремо його з собою на Донбас. Кстати, нормально було б. У мене є тушонки 10 банок. Так бережи її. Бо тому що ми зараз зайдемо на Донбас, з провізією буде тяжело. Поки не прийде весь тил, поняв? Перших недільки 2 ми будемо, буде тяжело, поняв?
Я приходжу до Матіза, кажу, я в першому дзвоні. Каже, о, заїбісь. Каже, там ахуєнні пацики, блядь. Каже, там ахуєнно. Каже, скоро не умреш. Але нічого, будеш толковий, будеш з головою. Ну, будеш постійно переміщатися, будеш жити. Будеш лежати на одному місці. Зараз, коротше. Ладно, пішов я, коротше, одіну штани. Дякую за фінальну настанову. Та ні, да я жартую. Ну, типу, Та ні, я розумію. Типу. Але ну, воно так є. Життя це твій рух. Запам'ятай раз і назавжди. Особливо на штурмі. Це не позиційка. На штурмі, якщо ти двигаєшся, ти будеш жити. А далі що? Сходите на боячки і будете на сучі. Мене круче ще ніхто ніколи не знав. Так? Ну. А, ні, у Франції КамАЗ пробував зняти. Отак. Потім землю штовхав. Та років так 16, мабуть. Оце, що мені хотілося. Я розумів, що треба самому, коротше, цього досягати. От ти бажаєш там щось змінитись, бери та їбаш. Мотивованість моя саме в цьому. Тож, замість тебе ніхто нічого не зробить. Треба, бери, роби. Ну тепер краще. Ще куртка зверху. Ну я походу зараз просто спеціально одягну все. І подивлюсь, що воно. Так, ти оце привик до того британського перетягувати. Так от Британське можна тепер розібрати. Людина не хоче, нехай працює. Нам насправді треба, щоб в державі гроші були, щоб ми могли розвиватись. Нам не тільки воювати, нам ще якось треба розвиватись. Генофонд поповнювати. Тому що у нас, на жаль, стає менше, треба поповнювати. Тому неодружені жінки, йдіть до неодружених чоловіків і ви знаєте, що далі. Ось. Одружуйтесь. Я взагалі це все роблю для майбутнього. Я хочу, щоб просто все було чудово. Навіть якщо дійсно мені доведеться за це віддати своє життя. Отак. Ще питання? Все. Я не знаю навіть, що ще сказати, дійсно. Після бойових з'явиться, я думаю, більше думаю стосовно цього. Нам не потрібні гроші, нам потрібні кулі.